Її ім'я носить Палац дітей та юнацтва і прогулянковий катер. На її честь у Вінниці названа вулиця. Мова йде про нашу землячку. Герой Радянського Союзу посмертно Лариси Ратушної. Всього 2 дні не дожила дівчина до приходу радянських військ у її рідну Вінницю. У день звільнення міста бійці віддавали останню військову почесть відважній подолянці. Якби Ляля дожила до наших днів, то їй сьогодні виповнилось 90 років. З нагоди цієї дати в Палаці дітей та юнацтва відбувся тематичний вечір. У Вінниці відзначили 90-ту річницю від дня народження нашої землячки, героя Радянського Союзу Лариси Степанівни Ратушної. На честь цієї дати в міському палаці дітей та юнацтва пройшов тематичний захід. Присутні мали нагоду послухати розповідь та подивити спектакль про життя подільської дівчини. Ми дуже готувалися до цього свята. 9 січня ми провели такі солідні змагання з кульової стрільби, присвячені Лялі Ратушній, тому що колись, коли вона була ще дитиною, вона навчалася у палаці дітей та юнацтва, який тоді працював на Свердловському масиві, і була нагороджена такою відзнакою, як ворошилівський стрілець. Уродженка Тиврова Ляля Ратушна була членом Вінницького підпілля, майстром підробки документів та печаток. За її участі підпільники здійснили декілька досить вдалих операцій. Зокрема, вивели з ладу станції водопостачання і млин, спалили німецькі продовольчі склади та звільнили з концтаборів понад 1000 військовополонених. Героїня і сама потрапила до полону, проте їй вдалося втекти. 19 березня 1944 року, у переддень звільнення радянською армією Вінниці, дівчину вбив зрадник. Ляля Ратушна – це підпільниця Вінниці і загинула молодою дівчиною. І, знаєте, наше покоління було такі патріоти, що йшли і діти, і всі йшли, хто на фронті, хто в тилу, хто в партизанських загонах, всі воювали. От тому ми і здобули цю перемогу. Ми, як ветерани Великої Отечественной війни, повинні преподносити молодежі правду, як було на фронті, як воювали, как жизнь отдавали люди от малого до старого. Поэтому, чтобы знало наше поколение в настоящее время, как досталась нам эта великая победа и наша настоящая жизнь. Похована герой Радянського Союзу біля вічного вогню в сквері імені Козицького. Ім'я Лялі Ратушної у Вінниці носить міський палац дітей та юнацтва, вулиця і катер.